В Європу кава потрапила завдяки всюди сущим венеціанським купцям в 1615 році. Ароматний напій привернув увагу знаті, проте були і ті, хто сприймав його в штики. Однако некоторые государственные мужи почувствовали неопределенную угрозу и посоветовали папе Клименту VIII объявить кофе нечистым. Однако всего лишь одного глотка чудесного напитка хватило папе Клименту VIII для того, чтобы не предавать анафеме кофе и объявить его благословенным для употребления христианами. Кава по-французски. Зрозумілий Париж запізнився на 20 років. Перший кавовий будинок тут відкрився лише в 1672 році. І майже відразу забили на сполох торговці вином. Їхні прибутки помітно впали. І тут ход пішов чорний піар. Гільдія винодельців заплатила місцевому духовенству за те, щоб вони признали кофе сажей, розведеною водою, і придала публічній анафемі. Однако это не помогло, и аромат кофейных зерен пленил сердца французов. Даже сам король Людовик XV варил кофе собственными руками. Практичні німці підійшли до сприйняття нової європейської моди не поспішаючи. Спочатку наслухалися розповідей про чудовий напій в Європі, потім спробували, порахували і швидко зметикували, що продаж кави – справа прибуткова. Немецкий кофейный бизнес развивался настолько успешно, что столетием позже король Фридрих объявил государственную монополию на производство и обжарку кофейных зерен. И даже ввел специальную должность – кофейный вынюхивач. Чи треба говорити, що служба ця була небезпечна? Мало того, що нюхачі нерідко отримували серйозні каліцтва від особливо злісних порушників, після роботи бідолахи не могли як слід відпочити. Ні пива випити, ні тютюну покурити. Нічого здатного порушити тонкий нюх державного нюхача. Нюхачі ходили по вулицям і спеціально винюхували міста, де могли нелегально производити кофе. Появі кав'ярень у Відні сприяли турки, які взяли в облогу місто в кінці 17 століття. Облога не увінчалася успіхом, а австрійці отримали багатство на століття. Существує одна легенда, що в 1686 году в домі, який був подарен Кульчицькому після Венсько-Турецької війни, і він там відкрив першу в Європі кофейню, яка називалась «Під голубою бутилкою». Сьогодні виробництво кави – гігантська галузь, в роботі якої зайняті понад 20 мільйонів чоловік по всьому світу. Цей цінний товар займає друге місце після нафти на міжнародних ринкових торгах. В одній тільки Бразилії близько 5 мільйонів чоловік займаються вирощуванням та збиранням врожаю з більш ніж 3 мільярдів кавових дерев.